Доброго раночку, друзі. Прокидаємося разом із командою 12-го каналу. Сьогодні легкого, продуктивного дня вам зичу я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Портійки». «Портійки» – усе для кожного. 2 листопада, друзі, на календарі. І сьогодні Всесвітній день боротьби із пневмонією. Його започаткував дитячий фонд ООН у співпраці з Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Згідно із статистичними даними, щороку на пневмонію хворіють близько 450 мільйонів людей, тобто 7% усього населення планети. Колись цю недугу називали водієм ешелону смерті, однак завдяки появі антибіотиків та вакцини у 20 столітті значно зменшилася кількість людей, які хворіють на цю недугу, і які врешті-решт одужали. Найуразливішими, звичайно ж, залишаються люди старшого віку, діти та люди із супутніми захворюваннями. Це питання, звичайно ж, стало ще болючішим через пандемію коронавірусу, яка і досі не полишає нас, в страху, із якою ми досі живемо, адже часто ковід протікає у важкій формі, пневмонії. У 2013 році ООН започаткувала Міжнародний день припинення безкарності за злочини проти журналістів, який ми також відзначаємо сьогодні. За даними ЮНЕСКО, за останні 11 років було вбито 930 журналістів, які висвітлювали новини і доносили інформації до громадськості. У середньому одна смерть кожні 4 дні. 93% вбитих журналістів – це чоловіки. У 9 із 10 випадків винного так і не було покарано. Власне, цей день покликаний привернути знову ж увагу до ряду розкриття злочинів проти журналістів, які так і не було розкрито, на жаль. Також, друзі, сьогодні, 2 листопада, відзначаємо День пошуку кіл. Насправді, їх навколо нас досить таки багато, і ми не завжди концентруємо свою увагу на цьому факту, але, як стверджують науковці, кола, круги, вони повсюди. Можете просто навіть зараз взяти участь у челенджі, який запускається щороку, 2 листопада. Суть цього челенджа у тому, що за якийсь там період часу, нехай буде це 5 хвилин, вам потрібно із другом, колегою, неважливо, хто ще буде поруч, знайти якомога більшу кількість кіл. Я от пригадую, що в подібний челендж я бавилася тоді, коли відпочивала у бабусі. В неї, знаєте, такий був килим на підлозі, потім був килим на стіні. От коли я лягала спати, чи то просто вмощувалася відпочити, я завжди займалася і грала у подібний челендж, тому що кіл, кругів на ось тому килимі було досить таки багато. Щоправда, тоді ніхто і не знав, що існує такий день, як сьогодні, День пошуку кіл. Крім того, сьогодні ви можете привітати усіх чоловіків. Всесвітній чоловічий день не такий популярний, як жіночий, але все ж таки не варто про нього забувати і приділити можете увагу своєму чоловіку трішки більше, ніж зазвичай. Ще у минулому столітті американський політик Джордж Джон Кіндал заявив, що чоловіча агресія викликана тестостероном, який впливає на мозок. І щоб підтримати сильну стать у позитивних починаннях, він запропонував направляти усю їхню силу у правильне русло. Таким чином було започатковано Всесвітній день чоловіків. У яке правильне русло направляти чоловікам свою чоловічу силу? Політика, так, що ще? Політика, культура, наука та мистецтво. Ось такі варіанти запропонував Джордж Джон Кіндал. А я кажу, що ще варто включити увагу жіночій половині людства. Чому і ні? Нам однозначно буде приємно. Ну, а ще, друзі, сьогодні традиційно обов'язково познайомлю вас із цікавою особистістю. Сьогодні ми будемо трішки більше говорити про гігієну наших зубів, гігієну ротової порожнини, тому що до студії ранком завітає власник стоматології «Премдент», хірург-стоматолог Андрій Някушко. Розмова з ним уже за мить.
Про красиву усмішку без сумніву мріють усі, але як тільки доходить справа до лікування зубів, стає трішки страшно. Там можна уникнути ряду незручностей, якщо звернутися до професіонала. Яким чином, зараз довідаємося нашого ранкового гостя. Доброго ранку, Андрію. Доброго ранку вам. Андрію, напевно, одне із найпоширніших запитань – красиві зуби. Це генетика чи все-таки професійний догляд, профілактика і все інше? Ну, тут треба, мабуть, розділити питання – красиві і здорові. Угу. Красиві зуби – це, мабуть, в першу чергу, якщо це красиві свої зуби – це генетика, правда. Але здорові зуби – це важка і тяжка праця самого пацієнта, самої людини. А що є найбільш шкідливим для наших зубів? У нас з дитинства як вчили? Не їж цукерок, бо зіпсуються зуби. Чи дійсно причина тільки у солодощах, чи є ще інші складові, які впливають на наш зовнішній вигляд зуба і, власне, на його здоров'я? Ну, якщо говорити про каріозне ураження, то однозначно на першому місці все-таки стоїть правила харчування і, саме головне, правила догляду за зубами. Тому що можна їсти і цукерку, можна їсти і солодке. Треба зауважити, що тільки з якого віку, хоча б це має бути з 2-2,5 років, як говорять сьогоднішня сучасна правильна педіатрія. Але і потім можна і треба їсти солодке, як то без того жити? Ну, не можна такого задоволення себе Позбавляти, та. Але дуже важливий догляд. Дуже важливий догляд, в першу чергу, догляд батьків за зубами своїх дітей. Це на першому місці. А з якого віку варто, в принципі, дитину привчати доглядати за своїми зубчиками? Ну, привчати варто тоді вже, коли дитина зможе доглядати сама за своїми зубчиками, але тут на першому місці має все-таки бути, батьки повинні почати правильно доглядати за своїми зубчиками, і тільки вони з'являться, починаючи з першого зубчика. Ми звикли, що потрібно зуби чистити ввечері і вранці, там, після прийому їжі, дехто говорить. Ще тут стало модно використовувати зубну нитку для чищення зубів. Як ви вважаєте, це плюс чи мінус, взагалі, як ви ставитеся до її використання щодня? Зубна нитка – це не мода, це необхідність. Це просто, ну, супер необхідність. Зубна щітка має бути використовуватися виключно тільки разом із зубною ниткою. Єдине, що якщо врахувати... Тобто так само, як і ми чистимо зуби щодня там двічі хоча б, так, на день, так само ми маємо використовувати зубну нитку. Так, однозначно. Після кожного прийому їжі обов'язково має, після кожного чищення зубів обов'язково має бути використовуватися зубна нитка. Одне – обрати вдало зубну пасту, інше, напевно, обрати вдало зубну нитку. На які ознаки потрібно звертати увагу, щоб дібрати правильно їм? Я все-таки сказав, що на першому місці не яка зубна паста, яка зубна нитка, а все-таки головне – техніка самого чищення і правильність використання зубної нитки. Неважливо, яка та зубна нитка. Є значення іноді, яка зубна паста, але все ж таки на першому місці якість користування зубною щіткою, зубною пастою, зубною ниткою і вміння нею користуватися. А от є така штука, як професійна чистка зубів. Так. Вона теж є необхідністю. Як часто її варто робити і взагалі що це таке? Що це собою передбачає? В усьому світі це обов'язково варто робити, і там, в тих країнах, де є страхова медицина, професійна гігієна обов'язково має бути раз в півроку, тобто кожні 6 місяців. Це закон і це свято, інакше пацієнт просто позбавляється права на страхове обслуговування страховою компанією. Так само має бути і в нас. У нас немає такої страхової медицини, але для догляду, для правильного догляду раз в півроку необхідно бути на професійній гігієні. Це не тільки мається на увазі почистити просто зуби, а й знайти ті проблеми, які необхідно вирішити вже. Адже стоматологія така галузь, де чим раніше звернешся за допомогою, тим буде якісніше лікування, що головне, і не менш важливе, дешевше. Це точно. Да. А як часто потрібно звертатися до стоматолога? Як часто потрібно робити профілактичні огляди? От я вже почула, що хоча б раз у півроку потрібно робити чистку зубів. Ще, чи можна говорити про те, що можна ще частіше відвідувати стоматолога, аби уникнути якихось неприємних ситуацій? Чи дійсно, коли вже зуб болить, це вже запізно? Однозначно, коли зуб болить, це запізно. В першу чергу треба слухати свого стоматолога. Півроку, кожні 6 місяців це обов'язково, але іноді, особливо те, що стосується дітей з агресивним, з активним, з множинним каріесом, ми дуже часто призначаємо огляди частіше. Треба слухати свого лікаря.
як втамовуємо ми зубний біль, який вже виникає? Ми беремо там масу знеболюючих, їх там один за одним, трішки стало ліпше. Ура, відкладаємо знову візит до стоматолога на якийсь період часу. Але тут запитання, чи не шкодимо ми таким чином тому ж самому зубчику, який у нас болить? І чи дійсно, використовуючи масу знеболюючого, ми можемо зашкодити і після лікування може бути складніше, ніж зазвичай? Однозначно треба всі знеболюючі препарати використовувати в тому об'ємі, в тих дозах, які передбачені інструкціями, і не можна займатися самолікуванням. Навіть якщо болить зубчик, треба звернутися до лікаря і запитати, які саме знеболюючі в даному випадку краще приймати і в якій дозі. Самолікуванням не можна займатися і не можна займатися передозуванням знеболюючих, а саме важливе, не можна самостійно призначати антибіотики. Що в нас є дуже часто. У нас таких багато, сам собі лікар. Да. Якщо ситуація із ротовою порожниною загострена зубами, зокрема, і вже тут потрібно, аби стоматолог повноцінно втрутився, виникає запитання, як це зробити так, щоб було максимально безболісно, тому що от я належу до цієї категорії людей, які дуже бояться стоматологів. Страшний лікар. От, тому що зубний біль страшний. У вас у клініці є прекрасна альтернатива – лікування зубів у вісні. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Ну, трішки хотів би зауважити, що сучасна стоматологія є безболісна, направду. Є сучасні прекрасні анестетики, які практично на 100% можуть знівелювати будь-які болєві відчуття на прийомі в лікаря-стоматолога. І лікування в умовах медикаментозного сну або наркозу, або у вісні, як ми то називаємо, це вже така більш специфічна процедура, і вона не так стосується болю, як стосується все-таки неможливості налагодження психологічного контакту з пацієнтом. Особливо це стосується, звичайно, дітей. Тут дуже важлива складова – психологічне налаштування. Якщо ми, наприклад, вже заговорили про діток, то дійсно, як для кожної мами, для мене також було важливо, щоб моя дитина, йшовши до стоматолога, не хвилювалася, не злякалася, і щоб потім кожен похід не переростав у якийсь цирк. Як правильно налаштувати дитину чи то себе? Є якісь такі прийоми, які точно діють? І найдієвіший прийом – це не налаштовувати ніяк. Для того є лікар, який знає, як правильно сказати дитині, як правильно донести інформацію про майбутню маніпуляцію. І батьки, саме головне, повинні налаштувати себе в тому плані, щоб перестати боятися самим. І тому що страх батьків – це першочергова причина страху дітей. Найчастіше перестаємо боятися самі, тоді, ймовірно, перестане боятися. Коли діти чують від мами, ой, ми йдемо до стоматолога, ой-ой-ой, а чи нам не буде боляче, а там тобі зроблять укольчики, тобі не буде боляче, дитинка. Ні в якому разі цих слів не можна вживати. Ви йдете до стоматолога просто як на прийом, на огляд, лікар за необхідності все зробить сам. От, запам'ятали, взяли собі на заміточку. Але якщо, знову ж таки, ми не можемо справитися з цим хвилюванням, і багато хто думає, от, ідеальний варіант останнього медикаментозного сну, я нічого не буду відчувати, мені нічого не буде боліти, я психологічно буду здоровий, не буду стресувати. Для тих, хто так думає, чи існує якась категорія людей, яким протипоказано лікування зубів останнього медикаментозного сну? Протипокази, в основному, це такого плану, не можна це робити під час гострих інфекційних захворювань, не можна це робити під час загострень якихось хронічних проблем. Але, направду, якщо з пацієнтом не вдається знайти психологічного контакту, то стрес, який людина може пережити, якщо не використовувати дану маніпуляцію, шкодить організму набагато більше, ніж сама маніпуляція медикаментозного сну. А які препарати використовуються для того, аби лікувати зуби у вісні? І чи взагалі це безпечно? І препарати визначаються конкретно анестезіологом в залежності від того, яка є конкретна ситуація, який йде об'єм втручання, стан пацієнта, дитина, дорослий. Мені препаратів є маса, і це вирішує конкретно лікар-анестезіолог. У нас є кілька знімків, результат до і після. Я думаю, ми зараз їх зможемо переглянути, трішки прокоментувати. От, я так розумію, що все-таки більшість батьків приходять до вас у стоматологічну клініку для того, аби все-таки діткам спокійно, без нервів полікувати зубчики. Так? І ми маємо можливість спостерігати результати до і після. Якщо говорити про дорослих,
то з якими зазвичай цілями вони приходять? Так, що можна полікувати і щоб ви радили, в принципі, полікувати? В медикаментозному сні можна робити все. По великому рахунку. Але, звичайно, ми в першу чергу робимо ті маніпуляції, які найбільш страхають наших пацієнтів. Якщо говорити про дітей, це банальне лікування, так, каріесу, його ускладнень, а дорослі найбільше бояться видалень зубів. І є пацієнти, які бояться імплантації, які бояться кісткових пластик, то саме для таких пацієнтів ця процедура є незамінна. А якщо ми говоримо про, звичайно, здавалося, процедуру, там поставити пломбу, так? І я знаю таких людей, які цього дуже сильно бояться. Чи може це бути причиною того, що можна от полікувати зуби за допомогою такого от методу? Ну, чи ви все-таки відговорюєте? Слід зауважити все-таки, що лікування в умовах медикаментозного сну – це є досить складна медична процедура. І до неї ставитися якось так, як до якоїсь дуже легкого процесу, не можна. Завжди в нас є обов'язкова консультація, обов'язковий огляд перед втручанням в умовах медикаментозного сну, де ми вирішуємо, чи дійсно людині, чи дійсно дитині потрібен цей вид лікування. Тому що зачасту дуже є багато таких страхів, які можна подолати, просто поспілкувавшися з людиною, поговорити, заспокоїти. І досить часто ми відмовляємося від проведення наркозу. Лікар-стоматолог такий собі знак дорівнює, лікар-психолог, так? Як і будь-який лікар. Знайти контакт для того, аби потім все було якомога краще. З якого віку, в принципі, можна лікувати зубки у вісні? Ну, цю процедуру можна використовувати практично з будь-якого віку. Найменший пацієнт нашої клініки має вік 1 рік і 2 місяці. На жаль, бувають і такі випадки, і це дуже добре, що батьки, сучасні батьки, зголошуються на те, що це таке, і розуміють, що це лікування є кращим. Тому що дуже часто в нас передбачено, що от маленька дирочка, почекайте, не лікуйте, потім підросте, потім полікуємо дитині, чи коли там більше зубчиків проріжуться, тоді полікуємо. Не можна чекати. Хвороби зубів – це такі хвороби, які треба вирішувати негайно і вже. От коли вони виникли, тоді їх можна вирішити. Знову ж таки наголошую, чим раніше ми почнемо цю проблему вирішувати, тим буде якісніше лікування, довговічніше, ну і не забуваємо, що дешевше. А під час сну людина відчуває біль, розуміє, що відбувається, чи ні? Під час сну це просто сон. Тобто взагалі нічого не пам'ятає, нічого не знає, абсолютно просинається, здивована. Перше питання, що вже все? Так, вже все. Прекрасно. А якщо є такі проблеми, коли от взагалі немає зуба, так, було видалення, як можна вирішити цю проблему? Я знаю, що у вас є варіант, є спосіб. Це дентальна імплантація. Ну, так, розкажіть далі про цей метод. Так. Основна моя спеціалізація є хірургічна стоматологія, я є хірургом-стоматологом. Звичайно, враховуючи знання і медицину 21 століття, найбільш адекватним способом заміни відсутнього зуба – це є дентальна імплантація. Тобто встановлення імплантанта з подальшим протезуванням на цьому імплантанті за допомогою коронки зуба. Наскільки часу ось таким чином ми можемо поставити зубчик? Ну, вся сучасна імплантологія працює над тим, щоб все-таки дентальна імплантація була якомога довше. Намагаємося, щоб це був пожиттєвий термін служби цього імпланта. Але не забуваємо, що від лікаря залежить не все. Головна функція все-таки потім залежить від того, як пацієнт доглядатиме за тою конструкцією. А який має бути догляд, щоб якомога довше не довелося після цього? А от ті стандартні правила догляду за зубами. Чищення зубів вранці і ввечері, використання зубної нитки, зубних йоршиків і огляд кожні 6 місяців. Які переваги такої імплантації? Переваги імплантації в тому, що ми відновлюємо повністю функцію, ми відновлюємо повністю естетику при втраті зуба. І переваги ті, що якщо користуватися старішими технологіями виготовлення мостоподібних протезів, коли доводилося препарувати, ну в народі кажуть, опилювати сусідні зубчики, тут цього немає. А скільки таким чином можна замінити зубів? Практично всі. На сьогодні є дуже актуальна і затребована процедура – це відновлення беззубих щелеп.
Тобто, коли люди втрачають більшу кількість зубів або всі зуби, ми тоді встановлюємо 6 або 8 імплантантів і замінюємо повністю зубну дугу нездільною конструкцією. Завдяки цьому ми відновлюємо в першу чергу якість життя пацієнта, тому що виключається користування знімними конструкціями, і відновлюємо повністю функцію естетику. Ну, звучить складно. А скільки це займає в часі ось цей процес заміни? Ну, заміни на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про тотальне протезування, то це все робиться в одну процедуру – видалення зубчиків, встановлення імплантантів, і на другий-третій день встановлюється нездімна, тимчасова, але нездімна конструкція, яка потім замінюється десь через півроку вже на постійно. Я знову ж таки пронаболіла. Це можна робити в стані медикаментозного сну, якщо раптом ви дуже боїтеся. Так, і так, це можна робити і так, і так. Так, розкажіть ще більш детальніше, які взагалі послуги, який спектр послуг надається у вашій клініці? В нашій клініці ми надаємо повний спектр послуг. Це починається від дитячої стоматології, хірургічної стоматології, ортодонтичної стоматології, тобто встановлення сучасних пластинок і брекет-систем. Практично ми робимо все. Якщо ми з чимось не справляємо, на щастя, у нас є колеги, друзі, і з якими можемо завжди порадитись. І в якихось надзвичайно складних випадках ми можемо навіть направити до більш спеціалізованих вузьких спеціалістів, які допоможуть нашим пацієнтам. А хто є вашою командою? Тому що серце будь-якої компанії – це люди, які там працюють. Хто вони є? Ну, серце нашої клініки – це є сімейна клініка, оскільки тому ми з дружиною є. Серце, мабуть, клініки, але наша команда – це є і інші наші колеги, друзі. Загалом у нас працює 7 лікарів-стоматологів в клініці, і всі вони повноцінні, рівноцінні члени нашої команди. Я б ще хотіла таке уточнити з приводу того, наскільки технічно має бути оснащена клініка для того, аби надавати якісні послуги клієнтам. Ну, я б на першому місці все-таки, крім технічної, ставив все-таки юридичну сторону питання. Тому що все-таки при звертанні в будь-яку медичну установу необхідно все-таки звертати уваги на наявність ліцензії, на наявність дозволів, на наявність відповідних спеціалізацій у лікарів. І це все можна взнавати безпосередньо в клініці, по телефону. Тобто клієнт має повне право звернутися до адміністратора абсолютно, і попросити абсолютно. Подібні документи. І це дуже важливо, щоб все-таки пацієнти цікавилися цими нюансами. Тому що, наприклад, якщо говорити про мене, про методику медикаментозного сну, дуже багато юридичних моментів, досить це все складно зробити юридично, і навіть важче, ніж технічно, мені здається. Тому на це треба звертати увагу. І в будь-якому випадку ми ж розуміємо так, що коли є якась технічна документація, ми в більшому захисті, тому що ми знаємо, до кого звернутися. Однозначно, однозначно, тому що якщо немає цих документів, неможливо купити офіційні медикаменти, може тоді починаються якісь такі рухи не зовсім правильні, і пацієнти повинні в першу чергу цікавитися, на мою думку. Це така скромна моя думка, все-таки треба цікавитися документальною складовою клініки. Технічно пацієнт не розбирається, технічно пацієнту тяжко зрозуміти, чи є технічне оснащення, чи немає технічного оснащення. Але якщо є документально все підтверджено, то набагато простіше і правильніше. Розкажіть нашим телеглядачам, як вас знайти, де ви знаходитесь, як з вами сконтактувати. Ми знаходимося в місті Луцьк, вулиця Кравчука, 15L. Стоматологія називається наша Prime Dent. Ми є практично в усіх соцмережах, в Гуглі нас, я думаю, що то є не проблема, загугливши Prime Dent, стоматологія Луцька або лікування в наркозі в Луцьку, ви завжди нас знайдете. Ви зараз бачите контакти на екранах, можете, в принципі, записувати і за потреби телефонувати. До речі, телефонувати так потрібно заздалегідь, якщо ви хочете потрапити на прийом. Так? Тому що от сьогодні заболів зуб і звернутися можна відразу до вас, можна відразу потрапити на огляд. Ну, зазвичай прийом виключно за попереднім оглядом, не тільки це враховуючи момент зайнятості лікарів, а в першу чергу це все-таки враховуючи епідеміологічну ситуацію в нашій країні. Все-таки ми намагаємося не допускати скупчення великої кількості людей в клініці, тому прийом виключно за попереднім записом. Ми не дуже вітаємо, коли пацієнти приїжджають раніше, коли пацієнти приїжджають великою компанією. У нас в клініці досить ми до того серйозно ставимося. Тільки ті пацієнти можуть бути, що зараз на лікування призначені, тільки ті пацієнти знаходяться в клініці. Тому, звичайно, прийом виключно за попереднім записом. В невідкладних ситуаціях по дзвінку до адміністратора – ми завжди намагаємося допомогти нашим пацієнтам.
Дуже дякую вам за розмову, вам хороших вдячних клієнтів. Ну, а друзі, наш ранок на цьому не завершується, повернуся до вас уже за кілька хвилин. Бонжорно, друзі! Сьогодні готую культову італійську страву – паста з тонцем. Прикол цього рецепту в тому, що вона готується в одній пательні. Головний герой цієї страви – тунець. Заправимо його оливковою олією. Цибуля надто пекуча! В кращих традиціях нашого каналу цибулю смажимо на олії та вершковому маслі. Помідори нарізаю дрібно, в результаті вони повинні перетворитися на соус. Для пришвидшення карамелізації цибулі додам цукор. Цибуля стала прозорою. Додаємо помідорчики. Основа для нашої пасти майже готова. На цьому етапі додаю часничок. Помідорчики смажилися, а потім тушилися буквально 20 хвилин. Переходимо до спецій. У мене майран, сіль, чорний перець та куркума. Для цієї страви обрав ось такі макарошки. Відправляю їх в пательню. Далі всю цю італійську красу заливаю водою. Наша паста майже готова. На цьому етапі додамо зелені. У мене петрушка та укроп. Зелень вбере в себе лишню вологість. Страва буде готова за 5 хвилин. Додаю до страви основний інгредієнт – тунець. Виглядає бомбезно по-італійськи. До страви додаю пармезан, червоний базилік. Страва готова! Я намагався для вас бути сьогодні італійцем. Якщо вам сподобався відос, палець вверх, підтримайте нас коментарями та підписками. Смачного, до зустрічі! Таким був сьогоднішній ранок, 2 листопада. Дякую, що не забуваєте прокидатися разом із командою 12-го каналу. Сьогодні для вас працювала я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – усе для кожного. Ну, а ми зичимо, нехай цей день буде винятково для вас, для здійснення ваших мрій та бажань. До зустрічі!